Вікі Флауерс. Здорово. Спасибо. Це Лекс. А це Вікі. І ви дивитесь Лекс and Вікі Рапзоу. Стормзі випустив новий альбом 13 грудня, і ми захотіли оглянути один з його кліпів «Audacity», англійський кліп українською мовою. Ми багато читали коментарів, де ви нас просили знімати українською мовою огляди на англійські треки, і ми, в принципі, готові таке зробити. Чому би і ні? Там. Тим більше, що кліп знімався в Києві, на промзоні, на видобичах, я не... Спойлив собі кліп, але читав новини від Слух Медіа, і там вони про це писали, що це вже не перший трек, який знімається там. Не від Stormzy, а взагалі від іноземних виконавців. Тому цікаво, що вони там якась зняли. Там така крута зона. Насправді Stormzy дуже багато працював над цим альбомом. Він попередньо випустив кілька треків перед тим, як випустив весь альбом. Один з них там був з Едом Шероном, оцей Own It, там ще було кілька, оцей Wiley Flow. Sound of the Skank? Ні, Sound of the Skank, по-моєму, якраз не увійшов. А, то інше. А увійшов в Осі Баб, увійшов в альбом. І якщо ви бачили картину, оцю, де він тримає там свій жилет, в який є атрибутом взагалі його як артиста, він дуже часто в тому жилеті на всіх своїх концертах, в кліпах, і він його тримає. Ця картина, до речі, війшла в якийсь музей в Британії. І ви бачите там такі літери H-I-T-H, Heavy. Heavy is the head. Так, альбом називається Heavy is the head. І це взагалі з Шекспіру. Це є з Шекспіру. Heavy is the head. Я зараз прочитаю точно. Heavy is the head, thought wears the crown. Це називалося Генрі... Четверта частина друга. Okay. І в нього там на короні навколо цілий вираз. Окей, дивимося. Давай, давай кліп. Давай. Не любиш ти слухати мене? Люблю, чи не люблю. Думаєш, це теж в Києві? Then add it up and get back to me. You pussy hoes are not bad for me. Mad man, they go mad for me. Взагалі, Audacity, це що означає? Зухвалість. Окей, і you... men are audacious, тобто ви є... Youth are audacious. Що зухвалі якісь шмарки, напевно, перед ним вимахуються якими своїми досягненнями, і він просто хоче їх всіх поставити на місце цим треком. Поки що так виглядає, але давай слухати далі. Is living on the edge to the end of our lives. Wolf in the sheepskin telling me lies. Sometimes I love when my enemy dies. Це розумієте, що це в Україні знімали, ще й в Києві. Mm-hmm. Ну не то, що ще, але просто так епічно виглядає. Якби не сказали, я би не сказав. Ну я би не догадався, що це в Києві знімали. Ну так, прикольно. Щось сказав кофі, паф, паф, пас. Мені цікаво, що це там. Коф-коф-паф-паф-пес. Ага, коф-коф, типа кашель-кашель, я думаю, він про каву, кофі. Ага, так. Like, коф-коф-паф-паф-пес. Ну, паф-паф-пес, це понятно. You're not tough or hard, they calling you virgin, the virgin mic. They calling me the virgin. How the hell a bus so fast? Bus, типа, кінчаєш? Типа, virgin mic. А virgin mic, ну, його взагалі так кличуть, це як його один з ніків. Оцей virgin mic. А не знаю, чого насправді. Може він тому, що він ще не був номінейтед? No cosigns for me and no carrots? No cosigns for me and no carrots. Carrots, okay, I thought carrots. 2018 like жапонський. Хочеться говорити, типу, що він не роздає наліво-направо всякі фічі, косайни і не стає опікуном будь-якого з раперів. По суті, він сам за себе. Тобто він сам за себе і... Це пусіос. А думаєш, це з'єднана пусіос? You pussy-os. Пусіос. Але там пише разом слово. Пусіос. And again, знову це було так висить хтось догори ногами. В Анефа таке було теж. Було, так. Да. Угу. Мені подобається, як він говорить це Audacity, Capacity, так круто взагалі. На конфіденсі жорсткому дуже. Так. Він дуже злий. Сміливий злий. Злий флоу такий від британсько-африканського чувака. Цього афроамериканця. Він, то, якщо ти з Англії, то ти не афроамериканець. Ти англо-афроамериканець. Англо-африканець.
англо-африканець. Ну так, да, то що афроамериканець, та-та-та. Виглядає інакше, коли він до Гранам. А, то це не він, це вже Хеді Уан. А, блін. Леброн Джеймс. Контрабанда. Чого все перев'язується з якимось топ-боєм, я не знаю. Якісь наркотрафік, якісь сумки, перевозки. Їхня тема. Вже не возять з Англії в Київ на реалізацію. Хоч із Києва роблять і возять в Англію. Там ринок. Топ-бой, брев. Це or allow me. Можемо пояснити, що таке allow me. Так, пояснимо. Розбираємося в британському сленгу. Якщо не дивилися Top Boy на Нетфліксі або десь з торрента скачати, скачайте, подивіться в оригіналі. Так. Якщо любите британську культуру і такий урбанізм. І почуєте ці всі фразочки, як вони там то все юзають, потім в хіп-хопі, в британському, ну в граймі ці всі фрази такі самі. Так. Тобто allow it, L-O-W-E, це типу як заспокійся. Типу, або лиши мене в спокої. Типу, leave me alone. Так. Типу. Так, leave me alone дорівнює allow it. Успокойся, allow типу, me. Здресни від мене, як це прикладає. Allow it, fam. Так, типу, перестань. Відчепись від мене. Відхайся, так. Там, ну, Stormzy ще співає в своєму Sound of a Skin. Allow me again, sound of a skin. Типу, він там теж це використовує. Ну, він в всіх треках Суда, використовує цей час. Brav, це бро. Вони просто з буквою V чи в кінці кажуть, які ти ще можеш слово брати. Brav. In it. In it, це типу як завершення, да. Як нас кажуть, ти ходив грати сьогодні баскетбол, да? То не там. Так, це речення з хвостиком, нас колись казали. Там типу don't you, doesn't it? І так само peas, гроші. Food це теж гроші. Це наркотики. А, ні, food це наркотики, а peas це papers, гроші. Там, от. Хвилинка цікавинка. Британсько-англійсько, йдемо далі. Дуже такі гейста. Хотів сказати, що після Stormzy цього чувака якось так собі слухати, але потім до кінця свого версу він теж прокачав якимось таким спокійним easy flow. Ти знаєш але щось про Хеді Уан? Взагалі ніколи. Давай подивимося, що ми заодно поговоримо. Отже, Хеді Уан, справжнє ім'я якого Ірвінг Еджі, він є британський репер і з Тоттенхем, північного Лондону. У 2018 році вперше випустив свою платівку LP з назвою якою? One. Вже був на фітах з Stormzy. Я чула десь про цього Хеді Уан. Мені здається, що він із Скептою. Скептою він був в альбомі. Back to Basics. Ми це дивились колись. Так, це цього року теж, по-моєму, випустили цей кліп. Мені здається, Ashy Youth. When they ash on me, ashy, типу як... Talking shit? Ashy, пильні дують та. Там, чи та. Може вони якісь такі просто взагалі, як порох. Так, типу неважливі. А when they ash on me... Ash on me, коли вони струсують на нього різні ну, ці... Попіл? Gossips. І там ще... Спліткують, коротше. Та. І там ще було оце... do you wanna to guess on me? Чи ти хочеш оце зробити мені якісь компліменти? А, guess on me це робити компліменти, так. Типу, що вони йому підлизують, грубо говорячи, і типу, що з ним це не працює. Okay. Stop harassing me означає перестань мене не шантажувати, а як... Harassing me – ображати, типу, нападати на мене. Ні, дуже кльово, мені сподобалося. І біток, і такий... І там повторень багато, і пофіг, мені подобається оце. О, man, the audacity. Типу, вже дуже задовбали. Чітко, типу, дуже чітко, мені теж подобається. I'm changing the game, guys. Ah, God's son, this is blessed on me. Banksy put the vest on me. Такий, тупо такий Київ, що капець, такі позняки якісь. Це дуже смішно. Це позняки, for real. А ні, це напевно якісь видобичі. Ну, видобичі. Так, це видобичі, це не позняки. Як він казав в кінці, Banksy put the vest on me. Banksy, знаєш, цей артист, що малює на стінах. Блін, Stormzy настільки крутий, що йому Banksy малює в
вести кастомні. Жилет. Ну, жилети, типу, ці воєнні. Окей. І цей жилет, він був, він намальований на ньому прапор UK, і це він ніс за собою таке, такий меседж, таке повідомлення проти ножового насилля в Британії. Проти підняття рівнів насильства взагалі в Британії. Але особливо, так, особливо цей knife crime. Круто. Круто. Мені сподобалось, дуже тішу, що в Київ приїжджають репери знімати кліп. Так, та недавно Майлі Сайрус знімала кліп цього. На мості оцьому такому найновішому. Да? Да, там вона Майлі знімала. Сайрус? Типа я тішусь з одної сторони, але в мене таке враження, що Україна настільки сприймає як щось таке дике. Типу, ми поїхали знімати кліп в Україну на завод якийсь, типу, та і ні. Ну скажи, що не так. Ні, а що їду, типу, ми поїхали в Україну. А я не так просто лідер це сприймаю. Світу. Я не так це сприймаю. Я сприймаю це, що в Україні є такі екзотичні і прикольні місця, яких немає в fucking Америці. А знаєш, що ще мені здається? Навіть не тільки це. Те, що в Україні талановиті люди, і от навіть ця контора 2-3-2 Films Production, чи може, типу, може і дешевше реально в Україні. Я не думаю, що дешевше, а напевно просто є класний скіл, класний майстерність це робити, і вони, напевно, просто якісно можуть це зробити. Думаєш, реально це через це? Ну, типу, чого, наприклад, ну, мені просто цікаво. Ну, і, добре, напевно, скажіть, дешевше, вони... і дешевше їх не вивозити з Британії, а тут найняти фірму, з якою можна сколаборувати, щоб вони зняли тобі. Ну, так. Типу, зараз вести цілу знімальну групу, в... хоча там лоукости зараз літають. От зараз, до речі, повідкривали багато лоукостів. Блін, це дуже спірне питання, насправді. У нас там два грайм-треки намічаються, скоро кліп. Так, так що stay tuned. Побачите. Добре, дуже дякуємо, що ви подивилися цей трек. До речі, хотіла додати, шостий трек з цього альбому Stormzy продюсував T-Minus. Бачиш це вийде? T-Minus – це продюсер, який зробив Middle Child, J. Cole трек, який Лондон ще... якраз, до речі, трек зробив теж. Лондон, так, зробив він. З Тревісом і з ким? Янтаком? Чи... Ні, там, там Янтак, так. Коротше, так, дуже круто. T-Minus, okay. Shoutout. Так, дякуємо, що подивились з нами цей рев'юшку. І залишайтесь з нами на Hip Hop Lovers. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк, комент, підписуйтесь. І ставте маленький там такий дзвіночок є, щоб приходили відосики, яких тільки ми завантажуємо. Так. І залишайтесь з нами на нашому каналі Hip Hop Lovers, на Лея з Лексом і Вікі. Крабзон. Peace.